Пан Олег Ляшко, я вас вітаю. Доброго дня. Вітаю. Я вас вітаю, значить, не просто, а я, по-перше, вас вітаю, але я думаю, наші глядачі знають, у пана Ляшка народився син. І я вітаю вас, і дай Боже, щоб це ж діти, щоб їх життя було таке. І ще якась у вас дата, мені сказали, але я мав бесіду. Скільки років з дружиною? 2 роки від весілля сьогодні. 2 роки від весілля. Да. Сину в неділю буде 3 тижні, да. В суботу, як да. Народився, 16 травня, і 2 роки нашого весілля. Загалом ми з Росією 20 чимось років, але 2 роки тому взяли офіційний шлюб, і це супер. Хвилиночку, так скільки ви з вашою дружиною взагалі? Забагато, у нас 2 дітей взагалі. У нас донька, їй вже 18 років в цьому році. Малий от зараз народився, а загалом ми разом десь з 98-го, напевно. 22 роки. А що ж це ви, так, пане Ляшко, підозріло, значить, не оформлювали шлюб? Думав. 20 скільки, 20 років? Так, довго запрягав, зате швидко їдемо. Ні, але от послухайте, кажуть, що люди, вони, ну, так, знаєте, коли довго-довго-довго поруч, вони там, наприклад, ну все, я вже з тобою не можу і так далі. У вас навпаки? Ні, в нас такого немає. Навпаки, чим довше, тим краще. І мені здається, що Росія сьогодні ще красивіша, ніж була 22 роки тому. І взагалі я вважаю, що в нас супервідносини, тому що ми друзі, тому що ми один одного розуміємо, тому що я в сім'ї зовсім інший, ніж в політиці. Всі думають, що Ляшко такий же шебушний вдома, як і в політиці. Насправді повна протилежність. Ну, я б не сказав слово, я не розумію це слово шебушний. Такий нарваний. Ну, я розумію, так. Да. А як вона ставиться до вашої політичної роботи? Погано. Погано, тому що я мало бував вдома, коли був депутатом. Зараз трохи більше. Мені треба було програти вибори, щоб у нас малий народився. От що я хочу сказати, що це супер подія. Вибори сьогодні одні, другі, треті. У мене тих виборів було. А вона вважає політику, те, що ви... Ну, давайте скажемо так, щоб було зрозуміло питання. Те, що ви робите, от ваша діяльність, вона вважає це професією, роботою? Звичайно, це моє життя. Те, чим я займаюся, ви про інше. Я розумію, що це життя. Чи це хобі вона вважає? Вона розуміє, що це робота? Ні, безумовно. Безумовно. Моя дружина мене добре розуміє. Інакше ми б не були стільки разом. Більше того, її підтримує. Їй не подобається, що мене нема вдома, що я весь час зайнятий політикою, ефірами. Я їду на ефіри, а вона питає, ти знову вечором на ефірі? Кажу, да. І так щодня. Але безумовно, вона мене підтримує і поділяє мої позиції. А донька, ви кажете, їй 18 років? 18 от буде на такий, Миколаї. Це такий вік. Ну, який а як вік? Вона? Ну, такий, хиткий. Тобто, ну, правда, дівчина, вона така. У неї чудове виховання, чудовий характер. І ні я, ні мама абсолютно нічого їй не диктує. Це вона себе ще не проявила? Ні, в неї характер мій. Вона себе проявляє само дитинство. Але ми їй довіряємо, малій. Ми їй віримо, і вона доросла, самостійна дівчинка. А що вона каже про життя? Вибирає, куди йти вчитися. Політикою точно не буде займатися. Кудись збирається вчитися. Ми навіть не втручаємося, куди. Мама хотіла їй щось підказати. Я з малою поговорив, вона мене питає, тато, от, а ти так само, як і мама, вважаєш, куди мені йти? Я сказав, ні, Влада, ти йди туди, куди ти сама вважаєш. Тому що я себе пам'ятаю, коли я закінчив інтернат, я сам вирішував свою долю. Чому я свою долю можу вирішувати, а своїй дитині я маю не довіряти? Я їй довіряю. Вона не дурніша, а мене, я думаю, вона визначилась, тому що от є проблема, коли закінчуєш школу і там, то ти не розумієш, от сюди йти чи туди йти. Ні, донька вже визначилася, да, просто я не хотів би про це говорити. Ні, це є просто. Я кажу, що це проблема. Та вона надзвичайно розумна, талановита. Вона вся в мене. Як я жартую, Росія... Розумна, талановита, вся в мене. Да, ну, ви розумієте. Звичайно, і розумніша від батька. Я з Росією жартую, Росік, все, що вище пояса у влади, все від мене, все, що нижче пояса, від тебе. Сміється. Добре, дай вам Боже, це таке... Таке ж і син, тепер будете ходити з ним. Так, да, Ляшковому роду нема переводу. На одного Ляшка в світі більше стало. Чуєте? Олександр. От сам себе не похвалиш, як ви знаєте. Я дітей хвалю. А, так. Да.
Дітей, да. У мене чудовий син. Значить, закінчуючи цю частину розважальну нашої програми, я вам бажаю, дружині вашій, доньці, і оцьому синові, щоб, дай Боже, щоб... Дякую. І як казала моя мама, щоб не було війни. Це надзвичайно важливо, тому що війна не обходить нікого. Ми бачимо зараз на Донбасі більше, ніж Друга світова. І якщо хтось думав, що воно обійде, нікого не обходить, нікого. Да. Тому, безумовно, треба робити все, щоб війни не було. І вернуті території, і мир. Але питання, на яких умовах? Дуже легко... Вони сьогодні, ви ж чули, вони сьогодні сказали, от була прес-конференція, я не знаю, зараз хвилиночку, я подивлюсь, у нас... у нас буде ця тема. Давайте дійдемо, і ви все скажете. Кулеба, вони ж поїхали до Німеччини. Давайте спочатку про гроші, бо Ляшко любить говорити про гроші, як їх, куди їх там, на сільське господарство чи куди. Я ж знаю ваші оціо. Нема життя без корови. От обов'язково має бути корова. У селі так. У селі так. Без цього неможливо. Буде... тільки не починайте, я все пам'ятаю. Я ж згадав корову. Я відверто і чесно згадав корову. Будь ласка. Тому що моя донька, вона там хоче якусь собаку, вона буде мені говорити про корову. Слухайте, вже цієї п'ятниці МВФ має схвалити нову програму для України, яка дасть змогу отримати кредит у 5 мільярдів доларів. Джерело видання «Економічна правда» в уряді повідомило, що є певні орієнтири, на які спиратиметься фонд. І більшість з них повинні бути виконані вже до кінця року. Зокрема, вже в червні має відбутися затвердження планів роботи з проблемними активами держбанків та Ради з фінансової стабільності. Чимало змін мають відбутися до вересня, а саме – у статуті «Нафтогазу», у законі про Вищу раду правосуддя, у законі про банки та банківську діяльність та у фонді гарантування вкладів фізосіб. У березні наступного року має пройти аудит з використання коштів фонду по боротьбі з коронавірусом. Нагадаю, однією з умов надання кредиту від Міжнародного валютного фонду було ухвалення банківського закону. Я хочу вам сказати, пане Олеже, що мені от все це подобається. А мені не подобається. Пробачте, я тільки скажу, чому. Я розумію, що можна, політики, вони можуть сказати, о, це контроль за Україною і так далі. Ви часто це говорите. Але я хочу вам сказати, що Україна – це така країна, українці – це такий народ, що поки стусана, пінка і там от такого не даси, от щоб зміни були отакі, розумієте, європейські, на мій погляд, такі прогресивні, воно не виходить. От треба, щоб вони сказали, дамо вам гроші під оце, от коли ви зміните оцей проклятий ще радянський якийсь закон. І тоді наша влада каже, ми пішли міняти і змінюють. От чим це мені подобається. Я вірю і довіряю українцям. І я вважаю нашу націю достатньо розвинутою для того, щоб самостійно приймати рішення. Подобається вони кому чи не подобається. Я вважаю, що будь-які умови зовні, в обмін на кредиті, це, знаєте, як приказка, хто платить, той замовляє музику. Це зовнішнє управління. Нам треба навчитися, змінивши економічну політику, навчити жити самостійно, не залежати від зовнішніх запозичень. Наприклад, програма «Стендбай» Міжнародного валютного фонду, про яку ви зараз сказали, це фактично ми беремо гроші для того, щоб виплатити попередні взяті кредити. Вони транзитом пройдуть через український бюджет, через національні банки, знову повернуться тим кредиторам, яким ми маємо віддати борги. А ви пропонуєте не віддавати? Ні, я банкрутство? По-перше, я пропоную змінити радикальну економічну політику, щоб навчити самим заробляти, а не набирати нові борги для того, щоб повернути старі. А от сьогодні, як ви хочете, ви знаєте, це у нас не тема, але ви можете про це сказати, бо тут ви більше знаєте, аніж я. Верховна Рада сьогодні так м'яко відхилила оце пропозиції уряду, скажімо так, програма уряду. Вони сказали, як вони сказали, пробачте, там тільки відправили до опрацювання, я не те мав на увазі, вони сказали, там тільки гасла і чудові наміри.
А конкретно нічого не написано. Нинішня Верховна Рада несе повну відповідальність за цей уряд, бо саме вона його призначала. Да. І коли вони сьогодні спихають із себе, знімають відповідальність, ми не при чому, це поганий уряд, це обманюють людей. Вони несуть повну відповідальність за цей уряд і за результати його діяльності. Зрозуміло, що ніхто з людей не читає ті програми уряду. Найкраща програма уряду – чи є гроші в кишені українських громадян. Так от я стверджую, що нові запозичення без радикальної зміни економічної політики – грошей в кишенях українців не додавлять, робочих місць нових не з'явиться, економіка розвиватися не буде. Тому що ми набираємо виключно нові борги для того, щоб повернути старі. Все. Для чого збільшувати? І так кожна третя гривня в бюджеті цього року йде на виплату зовнішніх боргів. У цьому ця нова влада, новий парламент узяли, збільшили дефіцит 300 мільярдів гривень бюджету, набрали нових боргів. Це означає, що кожна друга гривня, половина бюджету наступного року знову йтимуть на виплату боргів. Покажіть мені, де там інтерес українців? Де там інтерес конкретно пенсіонера, конкретно робітника, конкретно селянина? Де людина виграє? Як вона може пощупати свій власний інтерес? Для його дитини, для його сім'ї, для його робочого місця. Йому що, від цих кредитів зарплату піднімуть, роботу дадуть, ліки дешевше зроблять, ціни в магазинах менші стануть, житло може він получить. Де там інтерес? Тому я вважаю, що будь-які дії влади повинні виключно розглядатися крізь призму інтересу рядової людини. Що від цього виграє простий українець? Щоб у нього була робота, зарплата, доступні ціни, щоб пенсіонер отримав соціальну допомогу, щоб людина з інвалідністю отримала необхідну соціальну допомогу, а не 20 гривень допомоги на місяць. Чи щоб сім'я не 800 гривень на місяць, а більше отримала допомоги на народжену дитину. Тоді люди бачать, у чому зміст діяльності цієї влади. А коли всі чують, ми набрали боргів, а в кишені, як було пусто, так і є, тільки ми ще більше должні, у чому тоді інтерес набирати ці борги? Вони розказують про фінансову стабільність. Ця фінансова стабільність повинна відчуватися на кишені кожного українця, щоб там додавались гроші, щоб зарплату людям піднімали і пенсії. Тому ми і пропонуємо зовсім іншу політику. Навчитися жити без подачок Міжнародного валютного фонду, а це фактично подачки. Тому що коли за 5 мільярдів доларів кредиту, які ми повинні віддати, нам викручують руки, продайте землю, найцінніше, що в нас є. І зробіть так, щоб далі Україна була донором для сировини і робочої сили дешевої, то це політика, яка не дасть успіху, яка не дасть головного подолати бідність. А нам треба, якщо ми хочемо жити нормально, нам бідність треба долати. Оце головний біч, то, що є сьогодні в країні. Значить, дивіться, ми отримали, ну, я як журналіст маю сказати, ми отримали два сигнали. Перший сигнал – це те, що я сказав, що Крим, ну, стає, скажімо так, після довгої перерви, стає на порядку денному в обговоренні, не в війні, а в обговоренні, але, на мій погляд, це дуже важливо. І друге – позиція по воді. Не буде. Підете з Крима, дамо воду, не підете, води не буде. Все тут нормально. Абсолютно логічна позиція. Ми не можемо постачати воду в окупований Крим. Щодо того, що якась окрема площадка для обговорення проблеми Криму, я бачу тут підвох. Це що, а що це означає? Що тоді ми в Мінську знімаємо питання з обговорення Криму? Тобто нам стверджують, що у Мінську обговорюється виключно питання Донбасу. А я переконаний, що на будь-якій площадці і в Мінську ми ж говоримо про деокупацію українських територій. І територія Криму, і Донбасу – це окуповані Російською Федерацією. Тому і в Мінську, і на будь-якій новій додатковій площадці має в порядку денному стояти питання Криму звільнення, питання Донбасу. А так виходить, що ми створюємо якусь ефемерну площадку для обговорення питання Криму. І по логіці відмовляємося від того, щоб піднімати питання Криму в Мінському процесі. А мені здається, що тут хитріше. Знаєте, що вони роблять? Мені так здається. Ви знаєте позицію Російської Федерації щодо Криму. Крим наш – все. Російська Федерація на жодній площадці не погодиться обговорювати питання Криму. Так там не буде Криму. Російської Федерації, пане Ляшко. Без Російської Федерації ми не вирішимо деокупацію Криму. Так само, як без виведення російських військ, ми не вирішимо проблему окупації Донбасу. Добре, добре. Ми маємо рахуватися з реаліями. І на Донбасі, і в Криму російські війська. Безумовно, ми можемо за спиною Росії збиратися на будь-якій площадці і обговорювати питання виведення російських військ. Але проблема полягає в тому, що не ми керуємо російськими військами.
а Путін керує російськими військами. І завдання нашої України і міжнародної спільноти – заставити Путіна платити таку ціну за окупацію Донбасу і Криму, щоб він нарешті віддав наказ про виведення військ із Донбасу і з Криму. Все зрозуміло, позиція зрозуміла. Хоча я трошки говорив про інше, але окремо ви... хочу сказати по питанню мови. О, зверніть... я вам хотів про це сказати. Ви... Зверніть увагу, будь ласка, бачите, чудово, як ми один одного розуміємо. Вчора на Погоджувальній раді голова парламенту Разумков розказує, що треба переглядати закон про мову, бо треба, щоб він всіх влаштовував. Для мене це сигнал один, що у влади надзвичайно погані справи. Тому що, будь-яка влада, коли їй немає чим похвастатися людям, вони починають піднімати питання мови. Те питання, фактично, яке штучно розколює українську державу. Я вважаю абсолютно неприпустимим взагалі піднімати ці питання, ділити суспільство по штучному питанню мови і відволікати увагу українців від вирішення нагальних проблем. Влада повинна не закон про мову міняти, а закон про бюджет міняти, піднімати зарплати, піднімати людям пенсії, давати нові робочі місця, вирішувати соціальні проблеми українських громадян. Оце для того їх вибирали, а не для того, щоб міняти закон про мову, розколювати суспільство і збурювати його зсередини. Роз'єднане суспільство, воно переможене. Ми повинні бути об'єднані. І влада не має права робити жодних кроків, які роз'єднують суспільство, особливо по таких штучних питаннях, як мова. Не стоїть питання мови в Україні. А ви читали якісь нові пропозиції? Він сказав, що піднімається питання. Мені здається, і ви як політик це знаєте, і, до речі, ви завжди це робите. Ви коли була попередня Верховна Рада, ви виходили і казали, я вимагаю підняти питання. Хай вони піднімуть питання, а потім ми з вами візьмемо цю бумагу, покладемо на стіл, і я скажу, пане Ляшко, що ви з цього думаєте? Ми вважаємо, що нинішня влада має піднімати не питання мови, а піднімати зарплати і пенсії. Люди від них цього чекають. Коли люди в Україні будуть отримати нормальні зарплати і пенсії, коли буде нормальний соціальний захист, коли не треба буде їхати по закордонах, щоб знайти там, як прогодувати свою сім'ю, от тоді вони цій владі подякують. А коли в нас попереду осінь, і люди не знають, як прожити, вийшли після карантину ні заощаджень, ні грошей, ні можливості навіть заплатити за комуналку, то винесуть цю владу на вилах. Тому нехай не грають з вогнем. Добре, зрозуміло. Ганна, тобі слово, і будемо закінчувати. Прошу тебе. Щодо постачання води в Крим, то наші глядачі пишуть таке, Серг Стейт пише, що постачання води в Крим повинно бути тільки після повернення півострова в Україну. Це навіть не підлягає обговоренню. А якщо в 14-му кримчани хотіли каменів з неба, то наша нині їм наша вода. Діна Косяк пише, как же жаль наших сограждан в Крыму. Но, к сожалению, с такой политикой президента, где он за Крым практически забыл, Крым мы можем долго не увидеть. Слабый президент – это огромная проблема для нашей страны. И еще до новых вымог МВФ и дедлайнов наши глядачи тоже писали. Анна Савенко пишет, что экономика Украины стала настолько слаба, что если сейчас не будет денег от МВФ, то будет в стране дефолт. Ольга Дримба пишет, что экономическая ситуация в Украине плачет, і МВФ це знає, тому і коригують програму, зважаючи на некомпетентну владу в Україні. Останнє. І МБОЛ-124 пише, що, коротше, МВФ вимагає від нас завести в селі корову, а в місті – козу. Хай буде так. Шановні друзі, Ганна Дзьоба сьогодні спілкувалася з нашими глядачами. А лідер радикальної партії Олег Ляшко був нашим гостем. Дякую вам.